Хайрлах Шамлар на телеканале АТР, как всегда, в среду вечером. Мы Звонзлар, и мы ее ведущие Наджей Фими. И Осман Пашаев. Добрый вечер. Добрый вечер. Наш сегодняшний гость, народний депутат України Леся Арабець із фракції. До речі, з якої фракції? Як називати правильно? Фракція НУНС, а партія Фронт змін. Фронт змін. А пройшли шлях такий НУНС. Доброго здоров'я, між іншим, бо ми зразу до політики. Доброго здоров'я. Доброго здоров'я і вам. А ви в Криму цього року вперше, так? Ну, враховуючи те, що тільки січень місяць, так. Привіталися до політики. І до справ. До справ, так. Ну, давайте. Політичний шлях, який пройшли. НУНС, Єдиний центр, Фронт змін. Чому? Уточню, я ніколи не була членом нашої України, я була запрошена в список, а Фронт змін є тією політичною командою, яку я вибрала після того, як Єдиний центр вирішив піти у владу. І коли Балога прийняв рішення стати міністром, в той же день я написала заяву і вирішила залишитись в опозиції, так як того вимагали мої виборці. А зараз приєдналась до команди Фронту змін і, чесно кажучи, рада з того, що має можливість посилювати цю команду. І, розумієте, в політиці один в полі не воїн, і є можливість зробити багато чого в синергії. Ви знаєте, ви сказали, що вас запросили до списку НУНС. Вас запросили, щоб продовжити справу вашого отця, для вашого батька. Він трагічно загинув, як ми знаємо. Тобто ви з таких ідеалістичних міркувань пішли у політику, чи так? Можна сказати і так, але скажу, що я дуже добре собі уявляла, що це за робота і який це важкий хліб. Тому що я бачила, як складно давалося, як важко працював мій батько. Нам час від часу вдавалося побачитись лише раз в тиждень, тому що все решта робота. І я розуміла, що таке воювати в опозиції, я розуміла, що таке писати закони і нести відповідальність, адже політика в моє життя прийшла, коли мені було 12. І ідеалістично це чи ні, але завжди батьки хотіли, щоб їхню справу продовжували їхні діти. І через це моя відповідальність в політиці вдвічі більша, бо я відповідаю не лише за себе і своє ім'я, але й за ім'я мого батька. Але це ж дуже важко бути ідеалістом в політиці, як на мене, чи не так? Я не знаю, чи важко це бути ідеалістом, я не знаю, як по-іншому, але кажуть ті, хто схильні до нечистих на руку справ, сплять погано, а я хочу спати так, щоб мене совість не мучила. Зараз як спите? Добре, слава Богу, але дуже мало, бо дуже багато роботи. А вам закидали якось в інтернеті про Мерседес, там були такі речі, пам'ятаєте, да? Що ви користуєтеся? Скажу так, я не бідна людина, і до моєї честі ми з чоловіком, перш ніж я зайнялась політикою, ми багато працювали для того, щоб я мала право на таку розкіш в політиці, як особиста позиція. Бо часто закидають в політиці, що ти робиш те чи інше через гроші, чи через якісь фінансові ресурси. Ні, ми не з бідної родини, мій чоловік бізнесмен, і маємо можливість дозволити собі певний рівень життя. Я не скажу, що живу в розкоші, але певний рівень життя. Втім, скажу так, бізнес останній рік, і бізнес мого чоловіка в тому числі, успішним вважався тоді, коли хоча б платив зарплати. Не скажу, що минулий рік приніс процвітання непровладним бізнесам. На жаль, тиск політичний на тих, хто має сміливість підтримувати опозицію, дуже шалений. Ми пережили 2 місяці тому, втративши голову Севастопольської організації Фронту змін, саме з цих міркувань. На нього наїхали. Він полишив свій пост саме через те, що був вчинений шалений тиск на його бізнес. І я скажу так, в більшості організацій ті бізнесмени, які нас фінансують, які є членами партії, дуже часто зустрічаються з податковою, з силовими органами, і часто це закінчується дуже складно для їхнього бізнесу. Але ми розуміємо, що єдиний спосіб поміняти ситуацію не просто для нас, для наших прихильників, поміняти ситуацію взагалі в державі, це прийняти загальні правила гри, не так, щоб приближені до влади мали все. Це національно-демократична сила. Так, звичайно. Національно-демократична. І одразу до Криму. А до чого це запитання? А я вам поясню. Якось Ольга Бурда, це журналістка BBC, колись сказала мені в Києві, що найбільше українців в Криму – кримські татари, які з часів незалежності і голосували, і політично ставилися до всіх процесів, які в Україні. Я з нею погоджуюся. Але з іншого боку, якось за 20 років останнім часом серед кримськотатарського середовища є деяке розчарування тим, що яка відповідь? Національно-демократичні сили там не підтримують навіть такі речі, як статус мови кримськотатарської в Криму, повернення тих, навіть не тих, що за часів царизму змінювалася назва, а навіть депортації 44-48 років. І виглядає так однобічна така
підтримка на виборах, підтримка політична в питаннях там Голодомор, ОУН-УПА, це все серед кримських татар, лідерами, особливо серед Меджлісу, вони підтримували це завжди, тобто беззаперечно. Серед національно-демократичних сил не було ніколи, навіть коли вони були при владі, навіть провести деякі закони, про які йшлося, ми всі знаємо, да? І це законопроект Олеся Донія був про повернення історичної або топонімії. про реабілітацію кримських татар. Чому? І чому цього не відбувається? Ну, по-перше, я насправді хочу подякувати всьому кримсько-татарському народу за його демократичний вибір, за його вибір в напрямку європейського розвитку їхньої держави. Адже зрозуміло, що для кримсько-татарського народу немає іншої держави, окрім України. Їх немає ніде більше по світу, їхньої власної території, їхньої рідної землі. І насправді мені шкода відмітити, але в теперішньої влади справді мало поваги до будь-кого, хто мав би ідентичну особливість і тримався б так міцно, як тримаються кримські татари. Боюся, що тотальна русифікація і взагалі тотальне нав'язування якогось такого підходу, який характерний для Російської Федерації, ніколи не був характерний для української демократії, насправді це те, що ми зараз спостерігаємо. При цьому ви будете підтримувати повернення назв історичних в Криму? Ви знаєте, я вам розкажу одну історію моєї сім'ї, дуже коротко, але я відповім на всі ваші запитання. Коли мій батько балотувався у 2002 році по виборах в Києві, йому дорізали до його округу так званий закордонний округ. Це був Таджикистан, Казахстан, Туркменістан. І тоді були масові фальсифікації, хоча він виграв вибори за виборами, але були масові фальсифікації. Він був неугодним опозиційним політиком. І тоді, завдяки рішенню Меджлісу, завдяки рішенню кримських татар, за мого батька проголосували додаткових 3000 голосів, і він став тоді депутатом. Ця історія... Це кримські татари, які в Узбекистані, які громадяни України. Які мали українські паспорти. Ця історія мене назавжди навчила про те, що має бути взаємна повага, має бути взаємна виручка, і тільки таким способом нам, всім народам в цій державі буде жити комфортно поруч. Не за рахунок когось вигравати, а вигравати разом. Тому я буду всіляко підтримувати будь-які ініціативи, які будуть вести до більш комфортного і справедливого ставлення не тільки до кримських татар, але в тому числі і до них. Зі свого боку, я активно займалася освітою, і коли стало питання про зовнішнє незалежне оцінювання на мовах національних меншин, активно відстоювала те, щоб дати можливість дітям складати тими мовами, якими вони навчалися. Наприклад, в Криму. Але бажаючих не було, бо мова в такому стані, що вона втрачається. Вона нема вжитку цієї мови. Да? Вона там де-інде в газетах, яких в університеті. Але вона... От як ви бачите, як фахівець, збереження кримськотатарської мови, для вас близьке питання збереження української мови, да? Так, але українці велика нація з державою і зі статусом. Як в такому стані буде ситуація? Мені так шкода, коли я приїжджаю в Донецьк чи в Крим, то те, що українці велика нація, я згадую лише по тому, як рідкісні люди говорять українською. Єдиний спосіб зберегти мову – це в першу чергу родинами переходити на цю мову, говорити в сім'ях. Таким чином, скажімо, моя родина зберегла мову в Києві, який є російськомовним. Ми просто в родині завжди говорили українською мовою. Ми завжди говорили українською мовою зі своїми друзями. Хоча я вільно володію ще 5-6 іноземними, але рідною мовою я маю за честь спілкуватися сьогодні з вами. Це єдиний спосіб. Це передавати цю любов і цю традицію своїм дітям. І ні в якому випадку не давати їм сумніватися, що їхня мова не модна чи застаріла. Вона є сучасною тоді, коли нею спілкується молодь. Я згодна. Але ж ви згодні з тим, що якщо не підтримувати українізацію того ж кіно, щоб воно було українською, дублювання українського кіно, щоб вивіски в містах були українською мовою, щоб оголошення в аеропорту або на залізничній станції було українською. Це привчає до того, що ти звикаєш, ти чуєш, можливо, в Криму і до кримсько-татарської мови має бути таке ставлення. Я погоджуюся з вами і мушу сказати, що всі ці речі, звичайно, сприяють, але я як людина, яка в свій час поміняла 20 дитячих садочків, які були формально українськими, а реально батьки забирали мене ввечері, і їм говорили виховательки: у вас такий странний дитина, а вместо «спасибо» говорить «дякую». І батьки в той же день забирали документи і знаходили якийсь інший україномовний, де б зберегти це середовище. Я погоджуюсь, що потрібна державна підтримка, потрібна, насправді,
Кому я це розказую? Так як ви приклад показуєте, триматися разом, організовувати спільну справу, там, підтримувати одне одного. Кримські татари завжди були прикладом, як навіть не маючи підтримки держави, мати підтримку суспільства, громади. Насправді, на жаль, українці, росіяни і будь-хто інший, хто живе на цій території, давно втратили це відчуття громади. Що не просто твій брат чи твій батько за тебе заступиться, а твій сусід за тебе заступиться, твій одновірець за тебе заступиться. Це правда дуже дорогого варте. Це той приклад, який варто брати. Дякуємо, але мені здається, що ви нас так перехвалюєте дещо. Да, це втрата громад, воно в усіх відбувається. Я маю можливість спостерігати впритул, скажімо, моєю особистою помічницею була Таміла Ташева, кримська татарка, яка вивчила українську мову по українських піснях. І маючи можливість спілкуватися з нею набагато ближче, я можу собі дозволити оцінити той рівень підтримки та швидкість, з якою кримські татари знаходять один одного в далеких вдалі від дому. Насправді, просто я думаю, ви зможете сподобатися в ефірі зараз кримським татарам, але питання все ж таки, позиція є фронту змін, лідера Яценюка по Криму, по кримським татарам. Як він буде діяти? Тому що, іноді, знаєте, теж буває таке, відчуття, що як одна жаба в цьому була зроблена в Фейсбуці, що Яценюк – це Ющенко плюс айфон. Що не буде ніякої різниці для кримських татар, що був Ющенко президентом, що буде там лідером Яценюк, і якщо фронт змін прийде до влади. Які його ставлення до Криму? Чи є в нього взагалі артикульована позиція по Криму і кримським татарам, зокрема? Так. І по Криму, враховуючи особливо те, що його кар'єра мала причетність до Криму, і цю ситуацію він знає дуже добре. І його позиція партії є такою, що задача наша – створити максимально комфортні умови для всіх, хто проживає в цій державі. Не вивищуючи, не принижуючи, не виграючи за рахунок когось. І щодо мовного питання, і щодо культурного питання, в цій державі має бути комфортно житись всім, хто вважає себе громадянами цієї держави, хто платить податки, народжує і вирощує тут дітей. І ніякий інший особливий підхід чи дискримінаційний підхід не має застосовуватися. І те, що стосується земельного питання, і те, що стосується освітнього питання, має вирішуватися не тільки в центрі, де приймаються якісь далекоглядні рішення, всіх зробити однаковими. Ні. Має бути більше повноважень місцевим громадам. І насправді я знаю, що єдиний спосіб втілити те, про що я зараз говорю, це переглянути бюджетну політику, переглянути ставлення. Я всіляко підтримую ті демократичні ініціативи, той демократичний рух, який обрав для себе кримсько-татарський народ у вигляді меджлісу, у вигляді ваших керівників. В Верховній Раді, слава Богу, маю можливість близько спілкуватися з Мустафою Джемільовим. І насправді мені шкода, що так мало було зроблено за цей час. Правда, шкода. Я думаю, що за той час, коли в Ющенка була більшість в парламенті, можна було зробити багато чого іншого, і не тільки щодо кримських татар, але щодо них зокрема. Правда, можна було зробити більше, і я думаю, що відповідальність лежить, я думаю, що відповідальність по-чесному лежить на обох сторонах, тому що і рівень вимогливості, і рівень політичного тиску на тих, хто приймає рішення, і відповідальність тих, хто приймає рішення, була недостатньою, щоб подолати цей бар'єр. Насправді, Крим завжди з Києва виглядав як таке собі осинне гніздо, де можна було наїстися меду, але дуже болісно бути вжаленим. А нам здається, що як дача виглядає. Не знаю, боюся, що з огляду на останні події, оці 9 тисяч гектарів землі, привласнених кедром, цим мисливським господарством, заповідних земель, правда, дає вам всі підстави думати про те, що до Криму теперішній режим починає ставитись просто як до дачі, але насправді для того, щоб розв'язати проблему так, щоб жити в Криму було комфортно всім, так, щоб всі відчували, що держава їх захищає і захищає справедливо, над цим треба попрацювати ще не один рік. І дуже важливо, що ви можете зробити, що я можу зробити, це не припиняти діалог, не припиняти тиск знизу на політиків, які приймають рішення. Який ще може бути тиск? Тиск може бути інший. Серед кримських татар є зараз 14 громадських організацій, які дуже в сильній опозиції до меджлісу, які об'єднуються в Національний фронт. Так, можна сказати, що підтримка в них невелика. На виборах вони не набирали навіть 3%. Але зараз іде процес об'єднання. І, до речі, там як суб'єктивні, так і об'єктивні причини. І я згоден з тими, хто каже, що, можливо, меджліс не доробив, і з тими, хто каже, можливо, це і російське фінансування цих організацій йде. Да? Але ж, коли
скажімо, ми всі бачимо, що на те, щоб підтримати сепаратистську Південну Осетію на 40 тисяч громадян, да, Росія витрачає мільярди, шалені фінансовий гроші. ресурс, Да? правда. А скажімо, на кримських татар там витрачається там перед виборами щось, а сьогодні там ну, ми навіть кажемо не про гроші. Да? Там, про гроші теж можна Але говорити тим не на менше, облаштування. це імперська позиція чужої держави, яка намагається внести роздор в організацію, яка завжди були разом. Схожу ситуацію ми зараз спостерігаємо на рівні держави, коли опозиція зараз з усіх сил намагається об'єднатися. При цьому зрозуміло, що є шалений тиск і фінансовий, зокрема, щоб таки знайти роздор. І тут навіть не питання, хто буде лідером, чи хто буде очолювати списки, чи хто буде заправляти цим процесом. Справа в тому, що єдиний спосіб подолати ту владу, яка є зараз, це об'єднатися і спільними зусиллями спробувати її перемогти. Але не При цьому дооб'єдналися, влада, да? От дооб'єднатися не вдалося чомусь. ні, Там щось навпаки. Гриценко не підписується. Я щось. скептично ставлюся до теперішньої позиції Гриценка. Він, на жаль, останні пару місяців займає позицію таку, що я в опозиції до опозиції, його не розуміють навіть його прихильники, але щоб не обговорювати це, можу з радістю сказати, що своє рішення прийняв Віталій Кличко. І молодець, що йому вистачило духу стати опозицією. Це був хороший перший крок, і ті 20 тисяч людей, які от на температурі -6 при постійному снігопаді стояли і молилися разом з нами за те, щоб політичним лідерам вистачило мудрості встояти і не роз'єднатися, я думаю, що Господь має їх почути. Але ж це ж блогери багато писали, що на тому мітингу з прапорами фронту змін багато людей стояли, які просто отримали гонорари. І це звичайний мітинг. Я можу підписати своїм чесним словом, що ніхто з тих, хто стояв під прапорами фронту змін, не був там за гроші. Це стояли наші прихильники. Ми вже не перший мітинг знаємо один одного. І більшість із тих, хто там були від фронту змін, приїхали з різних куточків України. Там був Житомир, там був Донецьк, там був Крим. З Криму було там 100 з чимось людей, які приїхали ще закидають, чому автобусами. ж опозиція тоді не поставила владі ультиматум звільнити Тимошенко. Да? От такого ультимативного Як це не ставили ультиматум? Ми зібрали 1,5 мільйони голосів проти Януковича. І на акції 4 грудня в Україні ці голоси були показані. 1,5 мільйони – це, по суті, кожен 10-й виборець, який за нього голосував. Ми поставили цю вимогу, але схоже на те, що ця влада загралась в ігрища політичні, знищуючи власного політичного конкурента, насправді знищує майбутнє України, тому що ніхто в Європі Януковичу вже руку не подасть. І Росія зараз в її золотий час тиснути на нас не просто трубою, а забрати звідси все, що вона не отримала попередні 20 років. Це і газотранспортна система, і, по суті, українська економічна залежність від російських грошей. Боюся, що цими іграшами з Тимошенко Янукович насправді поставив хрест на собі, як на президенті, але боюсь, що цей хрест може стосуватися і України взагалі. Тому ми ультиматум поставили, але схоже, що Тимошенко вдасться звільнити тоді, коли поміняється баланс сили. Скажімо, після парламентських виборів, коли об'єднана опозиція візьме більшість, сформує свій уряд і поміняє ситуацію щодо долі Тимошенко, Луценко і інших політичних владів. Можна я задам Можна. більш таке прикладне запитання? От я знаю, що свого часу ви активно були задіяні у процесі, коли відбивали від приватизації замок Жовква у Львівській області. Так. В нас така схожа ситуація зараз намічається з Юсуповським палацом. Ви долучитеся до цього процесу? Його ще не А що привезло, сталося але... з А це 2 тижні тому, здається, його З Юсуповським палацом? Його виключили з переліку об'єктів, що не підлягають приватизації. приватизації. Це означає, що його, мабуть, вже готують до приватизації. Ми щойно закінчили боротьбу за Алупкінську лікарню, відвоювавши її від об'єднання і, по суті, знищення. І я думаю, що я говорю зараз не лише про Кримську територіальну організацію фронту змін, але і як партію готові долучитися. Ви що, Юсуповський палац. Ще не приватизували. Ще поки виключили з переліку Але об'єктів, що це не підлягають. Ви знаєте, Але я не виїжджаю з регіонів і доводиться боротися за такі речі, які, я не знаю, ще 2 роки тому здавалося б фантастикою. Закривають школи, там в Черкасах закривають пологовий будинок, в Донецькій області і от в Криму закривають лікарні. Припинили народжувати дітей у Черкаській області? Я думаю, що мер зрозумів, що жінки народжують в надто комфортних умовах і
можна зекономити на цьому кошти. Я собі уявити не можу, як можна при цьому розбудовувати дачі, там, вертолітні майданчики, палаци. При цьому розказувати, що немає грошей і економити на закритті шкіл. Я собі просто цього уявити не можу. Ми пережили важкі 90-ті, була в рази складніша ситуація, але такого не було. Чому опозиція така несучасна? Я вам поясню. От ви блогер, ви це, можливо, розумієте. От всі говорять про те, що там праймеріс потрібні, в тому числі залучені, можливо, і Фейсбуку, Твіттеру, да? І Росія в цьому, от Росія, яка здавалася там безпросвітна, да? Показала, як збиралася Болотна і проспект Сахарова, як визначалися люди, які виступають на мітингу, де вони голосувалися в Фейсбуці. Казали, от зараз 225 округів. Це проблема, да? Це питання великих фальсифікацій і великих грошей. Але з іншого боку, там можливі несподіванки, якщо буде робота з тою громадськістю, яка не долучається до партії, яка не долучається навіть громадських організацій існуючих, але вона активна в мережах. От потрібні праймеріс, да? Всі кажуть, потрібні праймеріс, щоб... а опозиція якось визначає там десь списки, якісь квоти. Чому так відбувається? От з точки зору політичної, слово праймеріс у нас обезцінив Тигіпко, який їх проводив на місцевих виборах, а потім все одно це залишилось призначенням людей зі штабу. Тому це просто слово політичне, яке люди не вірять. Ну, торік Янукович обезцінив місцеві вибори, поняття. Так що ж не проводити місцеві вибори тепер? Не проводити нечесні місцеві вибори, не проводити нечесні праймеріс. Я думаю, що при формуванні єдиного списку мажоритарних кандидатів слід буде, правда, визначатися з найбільш достойними. І я думаю, що одним з критеріїв буде рівень підтримки людей. Тобто такі самі праймеріс, тобто ті самі критерії, які будуть проходити кожен кандидат для того, щоб мати честь представляти об'єднану опозицію. Бо зараз запит суспільства на об'єднану опозицію такий, що кожному об'єднаному, адекватному кандидату від об'єднаної опозиції перемогти владу в рази легше, ніж просто незалежному кандидату. І зараз будуть технології не тільки фальсифікації, але й технології так званих незалежних кандидатів, які нібито ні від кого, от просто чесні бізнесмени. Технічні кандидати. Технічні кандидати, які потім, як показувала практика 2002 року, просто перебіжать туди, де буде більшість. Ну, їх дуже легко скупити, надавивши на бізнес і заставивши їх прогнутися. Тому наш єдиний спосіб захиститись від цього – це правда, користуючись суспільною підтримкою, враховуючи думку, який кандидат має найбільше шансів, який кандидат має найбільшу довіру, ставити на тих і захищати тих. А щодо підтримки, щодо сучасності і підтримки громадських організацій, насправді зараз в державі відбувається те, що не відбувалося 20 років підряд. Самі громади, місцеві громади починають захищати свої права. І політичні сили чи інші сили допомагають їм. Але якби не було цієї координації громад, якби не було трудових колективів, батьків, які захищають свої школи, місцевої громади, яка готова з вилами виходити і перекривати залізницю, нічого б не вдалося на політичному рівні вижити. Оцей запит громади на те, щоб захищати свої права, тому що раніше корупція, це було вкрасти трубу, 1000 тонн газу, якось це все не про людей, так? А зараз корупція – це закрити школу, а не побудувати лікарню, перекрити фінансування швидкій допомозі. Да? І кожна людина відчуває, що це в неї з кишені забирають ці гроші для того, щоб комусь жилося надто розкішно і надто комфортно. А ви не стикаєтеся з тим, що люди зневірені, вони не вірять сьогодні політикам? А це ще одна технологія, між іншим, про зневіру. Оскільки теперішній владі найлегше нав'язати точку зору, що от пропало все, більше нічого немає шансів підняти, немає надії, нічого не зміниш. Так? І оця поговорка, що якби вибори щось змінювали, їх би давно вже скасували, на жаль, вона довліє масами. Але я можу вам дати десятки прикладів, ви почали з Жовкви, але я можу вам дати десятки і сотні прикладів, коли місцева громада, не змирившись з тим, що нічого змінити не можна, а навпаки, почавши себе активно і постійно захищати, зуміла відвоювати незаконні забудови, зуміла відвоювати свої школи, лікарні, пологові будинки. Цьому приклади є. Просто влада через центральні телеканали, через цензуру намагається подавляти ось таким от протипсихізм – це технологія влади. Ще раз? Протипсихізм такі проти всіх. Це... Навіть не проти психізму. От така загальна апатія. Да? От я нікуди не піду, мене це не стосується. Вони всі однакові, я ні на що вплинути не можу. Так, це все приводить просто до диктатури, і якась людина цим всім керує. Я боюся, що позиція безвідповідальна,
відповідальності приводить лише до погіршення. І навпаки, ситуація, коли людина бере на себе відповідальність не тільки за себе, за свою родину, за свою громаду, за своє місто. В цей момент починається справжня демократія, справжнє самоврядування. Колега наша Тетяна Чорновіл, вона спочатку оголосила про те, що вона піде на округ, де вона робила колись вибори, була керівником кампанії «Шкіля», тому що там, знаєте, Шкіль в той час сидів в СІЗО, да, вона знає, як працювати, їй довіряють. Я її питав, чим ти будеш переконувати? Вона каже, своєю роботою за 10 років як журналіст. Ти всіми розслідуваннями просто буду це від хати до хати говорити. І потім відбулося те, що її там підтримала опозиція, нібито вже, можливо, як єдиного кандидата по цьому округу. Такі ініціативи будете підтримувати? Звичайно, обов'язково. Насправді, просто розказувати про повітря нікому не цікаво. Потрібно знаходити тих людей, які мають що робити на сході України, в таких областях, як Донецька, Луганська, з пошуком таких людей? Ви не повірите, вони там є. Я коли була в Донецьку на початку грудня, я була просто здивована. Я Донецьк не впізнала. Я була там десятки разів. І вперше я приїхала з відчуттям того, що я приїхала в Львів. Це не Донецьк, рівень протестного настрою. Мені приходили прості бабусі, брали за руку і казали, «Діточка, ми голосували за Януковича, так от зря. Ми тепер дуже в ньому розкричали». І це в Донецьку, це в Макеївці. Проголосують за прихильників Вітренко, мабуть, в Макеївці. Не буде такого? Серйозно, вони починають ставити це питання про те, що тоді, коли влада, по суті, привела до гибелі шахтаря Геннадія Конопльова, там просто був масовий соціальний сколих. Ну як? Своїх мочать міліціонери, своїх шахтарів вбивають. Тобто, ви зрозумієте правильно, можливо, там, де є сільськогосподарські угіддя, там, де біля хати є 6 соток, то вижити без пенсії можна. В Донецьку, де цих 6 соток немає, і де більшість населення міських, для них ця пенсія, ці ліквідаторські гроші, це єдине, на що вони живуть. В Криму можна? Знайдете? Як буде в Криму? Тут, мабуть, буде 10 мажоритарних округів, да? До речі, опозиції є тут у вас, у фронту змін квоти на Крим? Ми не ділимо квоти, ми визначаємося з найкращими кандидатами. При цьому, щодо округів, знаю, що багато хто спекулює про те, що він знає, які будуть округи. Ніхто ще нічого не знає. І я знаю, що зараз влада готує проект змін до закону про вибори, де будуть змінені способи визначення округів. Бо ми зуміли пролобіювати норму про те, що округ визначається відповідно до реєстру виборців. Тобто, скільки виборців живе, плюс-мінус 200 тисяч, такий буде округ. А вони хочуть поміняти, так як було в минулого разу, щоб визначали обласні і районні адміністрації. Отак, як їм зручно наділити під себе, так і наділити. Під кандидата, певного, так? Так, під кандидата. Я боюся, що це буде ще зараз політична боротьба, щоб не допустити такого формування округів під конкретних провладних кандидатів. Ви, зокрема, збираєтеся в Києві по округу йти чи в список? Насправді, я буду брати участь у виборах таким чином, як буде найбільш виграшно для політичної команди «Фронт змін» і найбільш виграшно для наших виборців. Ви особисто відчуваєте, що ви пропонуєте? Я готова насправді і на той, і на інший варіант. При цьому справа не в тому, щоб просто пройти до парламенту. Справа в тому, щоб принести в цю країну зміни. І якщо нам це вдасться, так то немає значення. Ми йшли по мажоритарці, по списку, ми йшли разом, ми йшли об'єднаною опозицією. Можна в мене таке жіноче запитання до пані Лесі? Жінці важко в політиці, в сучасній українській політиці? Щоб відверто по-жіночому відповісти на ваше питання, а я не знаю, як по-іншому. Я ж жінка, я ж не знаю, як чоловікам. Але насправді помічаю, що іноді в дебатах професійних чоловіки час від часу встромляють такі протижіночі питання. Мовляв, а не пора тобі жінко... Твоє місце на кухні. Твоє місце на кухні. І я розумію, що в цей момент більше професійних аргументів у них немає. Не знаю, мене виховував мій батько якось... Він чекав сина, народилась донька, але це не завадило йому виховати мене так, щоб йому було не соромно. Так, щоб я відчувала, що я можу те саме, що можуть чоловіки. І я думаю, що всі працюючі жінки насправді роблять чудеса, поєднуючи і я не виняток. А у мене питання таке банальне, мабуть, його запитало Нема банальних питань, є банальні відповіді. От яке у вас ставлення до третього президента України? Віктора Андрійовича Ющенка. Насправді дуже-дуже складне. Поясню чому. Ми з моїм чоловіком тоді були ще студентами. Ми ризикували своїм життям, здоров'ям, стоячи на Майдані, вірячи йому. Ми приводили туди своїх друзів. Ми були членами комісії, воюючи з фальсифікаціями за кожен голос. Потім, будучи в парламенті, я робила все, щоб захищати інтереси, захищати позицію, яку він вів. І мені
мені насправді цей шматок життя України приносить колосальне розчарування. Тому що було настільки сильний рівень довіри, можна було стільки всього змінити. Я дивлюся на Грузію. От щойно Я дивлюся хотіла на Грузію. запитати про Грузію. Я читаю про Грузію. Так я ж вам поставив питання. Я мрію поїхати в Грузію, чому не подивитися. відбулося? Чому не відбулося? От ви кажете, можна було стільки зробити. От у вас є відповіді на питання, чому цього не сталося? Я боюся, що це через те, що не вистачило мудрості не ділити гетьманську посаду. Не вистачило мудрості спрацювати разом з Тимошенко, не конфліктуючи, не визначаючи, хто буде наступним президентом, а зробити так, щоб президентом цієї країни було гордо. Так, от, Саакашвілі декому міг не подобатися. Зараз проти нього теж є опозиція. Так? Але він навіки війшов в історію своєї держави як реформатор, який зумів зробити нову Грузію. Я не знаю, можливо, таких амбіцій не було, чи не було такої команди, чи, я не знаю, там, задушили в обіймах любі друзі і родичі. Я не знаю, насправді. Від друзів там не лишилося кінець кінцем. Я не знаю, що насправді не спрацювало. При цьому вони завжди відвертаються тоді, коли втрачена влада і гроші. Але насправді я надіюся, що той колосальний потенціал, ту колосальну віру і та колосальну здатність до об'єднання наша нація ще зуміє продемонструвати. І цього разу наші лідери матимуть мудрість і мужність зробити, хоча б так, як в Грузії. Я вам дякую за участь в нашій програмі. А глядачам нагадаю, у нас в студії була Леся Оробець, народний депутат України, яка тепер у фронті змін, яка буде підтримувати і статус кримськотатарської мови в Криму, і повернення історичних назв. А як це станеться, ми побачимо, мабуть, вже в наступній парламентській каденції. Дякую. До зустрічі. Дякуємо вам. Дякую. До зустрічі.